професійним святом, з Міжнародним днем музеїв. Дякую за вашу роботу. Саме ви зберігаєте історію нашого міста, саме ви зберігаєте історію нашої держави, саме ви працюєте над історією, над нашим майбутнім. Тому те, що ви робите кожен день, дуже важливо для розвитку кожної нації, кожного громадянина. Дякую вам за це. Кожному на це. Дякую. Вітаємо. Вітаємо. Годинник. Практичний теж продав. Годинник Львівської міської ради. Нехай відліковують тільки щасливі хвилини, як то кажуть. Так. До солодкого життя вам тортик. Да? Для того, щоб ще вас. І це на згадку. Я тоді зачитаю. Можна? Це. Вітальний лист. Шановні працівники музею, прийміть щирі вітання з професійним святом, з Міжнародним днем музею. Завдяки вашій плідній праці зберігаються свідчення різних історичних подій. І ми маємо змогу на власні очі побачити історичну та культурну спадщину, що дійшла до нас з давніх часів, і яку ви ретельно оберігаєте, поєднуєте минуле з сьогоденням. Ваші щоденні творчі зусилля спрямовані на дбайливе збереження та популяризацію самобутнього спадку нашого народу. Тим самим своєю творчою працею ви звеличуєте рідне місто. Щира вдячність вам за самовіддану працю і вірність професії.